Кожен з нас, хто стикався з ремонтом, прекрасно знайом з різними будівельними сумішами. Шпаклівками, ґрунтовками, штукатурками, затирками і так далі. Сьогодні ми дізнаємося, як і з чого їх виробляють. Це компанія Terminal M, одна з лідерів українського ринку в сфері виробництва сухих та рідких будівельних сумішей під торговою маркою Siltec. Основою будь-якої сухої суміші є різні в'яжучі матеріали – цемент, гіпс і вапно. Другий – обов'язковий компонент – наповнювач, в ролі якого можуть виступати крейда, пісок, вапняк, каолін, біла глина, різноманітні, тонко подріблені наповнювачі, вапнякове і мармурове борошно. Початок виробництва суміші починається з доставки сировини. На господарському дворі відбувається приймання та сушка піску, фільтрація і зберігання цементу. Потім транспортною системою пісок і цемент подається у башту, яка є основним виробничним приміщенням. У башті відбувається дозування, зважування компонентів, перемішування і потім готують суміш, йде упаковка. Так в загальних рисах виглядає процес виробництва сухих сумішей, але і в ньому є деякі секрети. Вантажівки привозять сировину на завод, зважують на великих вагах, а потім вивантажують на спеціальних місцях. На цьому виробництві використовують річковий пісок. Майданчики для зберігання зроблені з невеличким ухилом, щоб з піска стікала зайва рідина. Пісок зберігається тут деякий час. Потім через бункер-навантажувач і стрічковий транспортер пісок подається на первинний пункт очищення, де із сировини видаляють великі камені, сміття і тому інше. Подальший шлях піску на сушилку. Від того, наскільки добре просушений пісок, залежить якість і довговічність майбутньої суміші. У сушільній камері за допомогою гарячого повітря і вібрацій з піску видаляють всю вологу. Пісок надходить на другу стадію очищення. На цьому етапі з піску видаляють більш дрібні домішки розміром 5-7 мм в діаметрі. Далі транспортною системою пісок подається нагору в башту. У ній сировина проходить через третій етап очищення і фракціонування на дрібні, середні і великі частки. Це потрібно, щоб точно підібрати задані параметри майбутньої суміші. Паралельно на підприємство доставляють цемент, який проходить фільтрацію і також подається у вежу. Виробництво сухих будівельних сумішей на цьому підприємстві здійснюється за допомогою технології гравітаційної подачі, змішування та фасування вертикального типу. Всі сировинні матеріали подаються витратній ємності до верхньої частини основної виробничої башти з подачею подальшого дозування, перемішування і фасування від верху донизу. Також тут використовують так звану технологію флюїдизації – спосіб, коли за допомогою повітря сипучі матеріали набувають псевдорідичної консистенції. На самому верху виробничої башти величезна машина з допомогою великих сіт і вібрацій очищує пісок і фракціонує його, розподіляючи по різних секціях. Наступний етап – перемішування. Саме тут до сухих сумішей додають те, що дозволяє цим матеріалам мати бажані властивості. Стабільність складу, високу однорідність, нездатність до розшаровування і тому інше. Третій компонент сумішей – різні хімічні добавки і модифікатори. Саме ці порошки, що містяться в суміші в дуже невеличкій кількості, наприклад, дозволяють гіпсовим шпаклівкам довгий час не твердіти, а в воді з розведеного цементного розчину не всмоктуватися в пористу основу. Завдяки цим добавкам цементний клей або штукатурка наносяться легко, немов масло на бутерброд. Такі функціональні добавки застосовують всі без винятку виробники сухих сумішей, оскільки це передбачено технологією їх виготовлення. Важливою частиною технологічного процесу є випробування в лабораторії. Тут за допомогою різних пристроїв і інструментів перевіряють якість своєї продукції, адгезію, міцність на відрив, морозу і теплостійкість різних сумішей, клеїв і штукатурок. Всі ці параметри визначаються після лабораторних випробовувань. Більшість видів сухих сумішей перевіряють за двома параметрами – вигинання і стискання, оскільки вони є визначальними для цієї продукції. Лабораторні випробовування показують здатність матеріалу витримувати деформаційні навантаження. Рецепти сухих сумішей нерідко є комерційною тайною кожної компанії-виробника.
тому що за ними стоїть довга і наполеглива праця заводських лабораторій, які роблять тисячі випробувань композиції з різними складовими в їх різних пропорціях. Після перемішування з заданими компонентами виходить готова суміш. Її пакують у мішки і відправляють на склад. Звідки відвантажують замовникам.